И у нас сейчас есть возможность выслушать каждого из них. И они нам скажут, что они думают о том, что происходит в Украине. З листопада місяця ми тут, в Миколаєві, на головній площі міста, вистояли, витримали найважчі дні для нашої країни. І зараз вони продовжуються, але ситуація змінилась. Почалась мережева єдність України, коли просто люди, звичайні мешканці міста, організовують заходи, акції, виходять, пікетують, організовуються. І це той процес, який вже на сьогоднішній день не зупинити. Тому що головна особливість на сьогоднішній день українського народу – самоорганізації. Я була в перші дні на Майдані, коли стояли ми біля ялинки і почали люди, намагаючись побачити сцену, почути щось, вилазити на цю ялинку і щось там сфотографувати. І декілька чоловік стояли поруч. І один каже: чекайте, дивіться, люди зараз починають вилазити на ялинку, давайте треба огородити територію, убезпечити людей. І декілька чоловік стояли поруч і підключилися, і одразу вони організувались і забезпечили там порядок і безпеку для людей. Так от оцей випадок, він яскраво показує, наскільки ми можемо організовуватись, наскільки ми можемо впливати на ситуацію і на безпеку, і на порядок в нашому місті, в нашому мікрорайоні, на нашій вулиці, в нашому будинку. На сьогоднішній день проти нас йде вже 23 роки інформаційна війна. Інформаційна війна, коли в місті, півмільйонному, невеликому місті Миколаїв, де ви можете йти по вулиці і зустріти ледь не кожні 10 хвилин свого знайомого, кажуть про те, що тут якісь заїжджі, якісь бендерівці ходять. Хоча ці люди живуть на одному поверсі, в одному під'їзді з нами. І цю інформаційну війну розпочали ті люди, які зараз тоді сиділи в органах державної влади і в органах місцевого самоврядування. Більше того, в органах місцевого самоврядування нічого не змінилося. Тому що там сидять ті ж люди, які були і під час Майдану, коли нас розганяли, які абсолютно не впливали на процес. Коли казали, що тут заїжджі бендерівці, яких потрібно знищувати, вони мовчали. Коли на мене, на моїх колег нападали, називаючи, що валіть відсюда. Це ненормально, коли органи місцевого самоврядування допускають таке в своєму місті. Друзі, це не головніше, що повинна зробити та людина, яка стане майбутнім мером Миколаєва. Вона повинна забезпечити порядок і комунікацію між громадою і тими людьми, які ця громада найняла туди, щоб делегувала свої повноваження. Головне – це забезпечити порядок і безпеку в місті. І якщо мер вийшов би і сказав: друзі, у нас стільки проблем, у нас недостаток місцевого бюджету, у нас і там проблеми, і там, давайте подумаємо, як ми можемо це вирішити. І я впевнена, що ми ці проблеми дуже швидко вирішували, так само, як це організовувалось і на Майдані, і зараз це вирішується. Друзі, комунікація, постійний діалог – от запорука розвитку, динамічного розвитку міста. А не в тому, як він буде говорити, не в тому, як він показує це все – комунікація. Я вважаю, що це найголовніше. Тому що місцеве самоврядування – це місцеве самоврядування. Я дякую вам за вашу активність і впевнена, що все-таки вже на сьогоднішній день Миколаїв показав, що це справжнє українське місто. Дякую. Слава Україні! Яким ви бачите город Миколаїв в будущем? Місто – це те середовище, де людина може комфортно себе почувати, де людина може розвивати свої
свої таланти, навики. Це місто можливостей, де кожен може реалізувати себе. Це в першу чергу. Індивідуальність може в цьому місті вирости, створити своє підприємство. Індивідуальність, особистість може тут жити і народжувати дітей, розвиватись. Друзі, головне, що зараз в місті, в Миколаєві, точніше, має, який вектор має Миколаїв обрати, це в першу чергу на плечах самих, самої громади. Тому що куди рухатись, в якому напрямку, це повинна збиратись громада і вирішувати, що тут буде пріоритетом в цьому місті. Який вектор ми оберемо разом, не одна людина, а всі разом. Задача ж мера – це організувати такі умови, де це абсолютно реально, де кожен може бути почутий. Це головне. Дякую. Як перше, що ви зробите, коли вступите на пост мера? Прошу. В першу чергу повинні відкриті бути всі рішення, які приймаються. Процес прийняття рішень в виконкомі Миколаївською міською радою повинен бути абсолютно відкритий для кожного. Якщо ви зайдете на сайти тих міст, якими ми зараз пишаємося, тому що в Україні це як якась така особливість, місто Вінниця, місто Львів, де заходите і бачите все. Від переліку комунальних об'єктів, які ви можете взяти в оренду і таким чином збільшити фінансування в місцевий бюджет. Відкриття процесу прийняття рішень це має бути головним і першочерговим для майбутнього мера. Дякую.